Прогноз погоди на п'ятницю, 2 червня. Схід сонця 4 година 58 хвилин, захід 20 година 41 хвилина. Місяць у Діві, 9-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури мінус 8,3 в Миколаєві був зафіксований у 1994 році, а найвищий плюс 32,6 у 1979 році. За повідомленням Українського гідрометеоцентру 2 червня 2017 року у Миколаєві та області день обіцяє бути ясним, без опадів. Вітер північно-західний від 3 до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 761 міліметр ртутного стовпчика. Вологість повітря залишиться низькою 29%. В Миколаєві нічна температура плюс 18 градусів, а в день плюс 25 градусів. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці вночі прогнозується від 15 до 19 градусів з позначкою «плюс», а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках плюс 22, плюс 25 градусів.